Всім привіт! Якщо вам знайома ситуація, коли ви довго і наполегливо щось паяли, а в результаті отримали пошкоджену плату з відірваними доріжками, вітаю! Ви переходите на наступний рівень. В цьому відео я постараюсь розповісти, як виправити цю красу і трішки додам про те, як такого не допустити. Пару слів про те, чому таке трапляється. Це насправді не рідкий фінал заміни роз'ємів, великих мікросхем чи навіть банальних конденсаторів. Все тому, що сучасні плати часто багатошарові, з купою масивних і тепломістких мідних полігонів. Доріжки ж навпаки тоненькі, а екологічно чистий безсвинцевий припій плавиться важко і при набагато вищих температурах, ніж старий добрий по 60. Плюс часто свою роль відіграє паніка. Щось не виходить або виходить не дуже, пристрій не хоче вмикатися, здається, все треба переробляти по-новій, тож гріємо все феном та швидше відриваємо, бо вже звідкись пахне розплавленим пластиком. Знаю, сам такий був. Отже, моя перша порада – не треба спішити. Краще частіше уважно роздивлятися результати своєї роботи і шукати косяки, поки їх не пізно виправити. Ну і не варто сподіватись лише на неозброєне око. Дрібні пайки краще оглядати зі збільшенням та регулярно продзвонювати мультиметром. Для роботи над помилками нам обов'язково знадобляться наступні речі. Якісний припій, обов'язково свинцевий марки 60x40 або 63x37 і бажано з додаванням флюсу. Хороший припій – дуже важливий компонент якісної пайки. Мабуть, найбільш важливий. Флюс – також важливий розхідник. Він магічним чином допомагає припою текти і прилипати куди треба, і не прилипати куди не слід. Тож, додатково знадобиться флюс-гель, наприклад, в такому тюбику. Рекомендую брати той, який заявлений як безвідмивний, а після роботи все одно його змивати. Так надійніше. Шматок гнучкого проводу, з якого ми будемо смикати по одній жилці, або спеціальний емальований дріт. Щоб змивати флюс та інші забруднення, спирт, краще ізопропиловий, ватні палички, серветки, щітка і таке інше. І косичка. Мідна косичка для випаювання та чистки від припою. Тепер до інструментів. Обов'язково потрібен мультиметр. Паяльник з парою жал. Одне масивне, інше для тонких робіт. Бажано, щоб паяльник був зі стабілізацією температури, бо вище 350 градусів вже небезпечно для плат і деяких компонентів. Оскільки роботи будуть тонкі, знадобиться оптика. В кого ще є? Якісь лінзи, монокль чи бінокуляри, отака третя рука з затискачами, або, може, є мікроскоп для пайків, взагалі супер. Пінцет і маленькі кусачки. Скальпель або канцелярський ніж. Додатково, дуже бажано мати тюбик паяльної маски і ультрафіолетовий ліхтарик, щоб залити відновлені місця. Але на худий кінець можна обійтися лаком для нігтів чи чимось подібним. USB-тестер, якщо є, теж пригодиться. Гаразд, тепер до пацієнта. До речі, хто не знає, це Лілка, український опенсорсний конструктор-консоль для гіків, посилання є під відео. Так, спершу слід роздивитися критичні модулі чи деталі, чи не пошкоджені вони, чи нема перемичок з припою між виводами та інших підозрілих моментів. Тут власник провів гарну роботу і вже почистив модуль від залишків припою. Далі, навіть якщо все виглядає непогано, варто продзвонити сусідні виводи мультиметром. Коротке замикання – штука неприємна. Опціонально можна порівняти в режимі перевірки діодів падіння напруги у цього компонента і у завідомо справного. І отут мене чекав неприємний сюрприз. ЄСП-шка продзвонюється не так, як запасна. Здається, вона в обриві поживлення. Таке могло статися, якщо пристрій вмикали, не перевіривши пайку на наявність КЗ. Тому, щоб не робити роботу двічі, будемо одразу паяти новий модуль. Переходимо до плати. Тут видно декілька обірваних доріжок. Будемо відновлювати. Ще бажано було б замінити підплавлений міжплатний роз'єм. До того ж він нам зараз трохи заважатиме. Знаєте, як одночасно випаяти купу виводів і нічого не пошкодити? Відповідь проста. Викушуємо пластмасу кусачками і випаяємо виводи по одному. До речі, тут видно один з факторів, який міг призвести до такого стану плати. Припій було використано або безсвинцевий, або низької якості. Важко пояснити відчуття, але плавиться він важко, іначе не до кінця. На фото добре видно його характерний сірий матовий колір. А ось як повинен виглядати хороший припій – рівна крапелька з дзеркальним блиском. Щоб полегшити роботу, можна розбавити невідомий припій якісним. Це понизить температуру плавлення. Додаємо флюсу і очищаємо виводи за допомогою косички. З косичкою слід працювати обережно. Вона любить припаятись до міді і охолонути, тому дуже важливо ні в якому разі за неї сильно не тягнути.
відірвете ще більше п'ятаків з плати. Косичку, яка увібрала багато припою, відкушуємо кусачками, щоб працювати чистою. Ретельно прогріваємо і акуратно проводимо, вбираючи припій з плати. Якщо постійно припаюється, температуру паяльника на цьому етапі можна градусів на 20 підняти. Флюс, який вже прогрівався паяльником, втрачає свої властивості і може почати пригорати, засихати і забруднювати плату. Тому його краще регулярно прибирати. Поки він гарячий, це можна робити навіть сухою ватною паличкою. Якщо вже застиг, то змиваємо спиртом. Далі оглядаємо пошкоджене місце. Відірваних п'ятаків небагато, все не так погано. Оці виводи нікуди не розведені, їх відновлювати не треба, це добре. Ділянки доріжок, які підняті і теліпаються над платою, не жаліючи, ампутуємо скальпелем. Користі з них ніякої. Назад їх не приклеїш, а зміститися і закоротити з сусідніми вони ой як можуть. Перед цим бажано замалювати собі схемку, куди йшли доріжки, або знайти документацію з малюнком плати. Далі, за допомогою все тієї ж косички, чистимо посадкове місце від залишків невідомого припою. Змиваємо відпрацьований флюс і поки можна вимкнути паяльник, щоб замінити жало на тонке. Поки паяльник остигає, скальпелем акуратно зішкрябуємо лак з доріжок, до яких треба підпаятися. Дуже обережно і помалу, щоб не зруйнувати плату ще сильніше. Достатньо оголити пару міліметрів чистої міді. Зачищаємо подібним чином всі необхідні доріжки. Тепер час припаяти новий модуль ESP32. До речі, оцей майданчик під днищем модуля – це для додаткового охолодження. Щоб його запаяти, потрібне обладнання і досвід, який є не у всіх. Сигналів цей контакт ніяких не проводить, тому його можна залишити як є. Або якщо вже дуже хочеться, тоненько мазнути термопастою. Модуль запаюємо наступним чином. Додаємо припою на один з п'ятаків і припаюємо модуль на своє місце за один вивід. Не забуваємо додати флюсу. Оглядаємо модуль з усіх сторін. Всі виводи повинні стояти чітко навпроти відповідних п'ятаків плати. На даному етапі можна розігрівати єдиний припаяний вивід і коригувати положення. Оглядаємо модуль, і якщо всі виводи стоять рівно, оглядаємо з усіх сторін ще разів 6. Я не жартую, це дуже важливий етап. Далі щось виправити буде набагато складніше. Припаюємо ще один вивід на іншій стороні. І ще раз оглядаємо, а раптом ми щойно сунули модуль, сильно натиснувши жалом. Ні? Що ж, чудово. Далі він нікуди не дінеться, припаюємо всі інші виводи. Ті, під якими обірвана доріжка, залуджуємо. Зчищаємо відпрацьований флюс і ще раз оглядаємо. Тут я пропустив одну доріжку, тож зачищаю її. Приступимо до нарощування. Додаємо свіжий флюс і залуджуємо зачищені раніше доріжки. Тепер беремо шматок проводу, відділяємо одну жилку, наносимо на неї трохи флюсу і лудимо. В мене, правда, провід вже луджений, але освіжити не завадить. Пінцетом загинаємо кінчик, щоб зручніше паяти. Прицілюємося і впевненим рухом припаюємо до вивода модуля. Далі обережно формуємо наш протез доріжки, щоб він ні до чого не торкався і бажано повторював контур відірваної доріжки.
притримуємо і припаюємо жилку до зачищеної доріжки. Зайву жилку відрізаємо скальпелем, але дуже обережно, щоб не рубанути доріжку. Скальпелем достатньо просто притримати, а жилку можна і відламати. Повторюємо процедуру нарощування для всіх обірваних виводів. Після того, як все зроблено, змиваємо флюс, але дуже обережно, щоб не зруйнувати свої старання. Можна щедро замочити все спиртом, після чого здути його з плати, або обережно вимокати ватною паличкою чи серветкою. Переконуємося, чи все на місці. Можна легенько поштовхати провідники, щоб перевірити, чи вони не повідривались. Після цього обов'язково продзвонюємо мультиметром сусідні виводи. Навіть якщо все виглядає окей, можуть зустрічатися майже непомітні містки припою з волосинку. Мультиметр їх одразу покаже. Якщо замикання все ж знайшлося, усунути його можна так. Очищаємо жало паяльника від припою спеціальною губкою або навіть серветкою. Додаємо на спаяні виводи трохи флюсу і торкаємось чистим жалом злипшихся виводів. Зайвий припій перетече на жало, а жало ми знову очистимо губкою. І так повторюємо, поки виводи не роз'єднаються. Ще можна зібрати зайвий припій косичкою, можливо, так комусь простіше, але я люблю просто жалом паяльника переносити. Як на мене, так контрольованіше і результат симпатичніший. Знову ж прибираємо флюс і продзвонюємо сусідні виводи, і їх сусідів теж, чи не поставили ми десь нову соплю. Врешті-решт, якщо нічого підозрілого не виявлено, можна пробувати вмикати. Перше увімкнення по можливості краще зробити через USB-тестер від простенького повербанка. Якщо щось десь коротить, це може вберегти порти комп'ютера. Крім того, ми можемо спостерігати, чи немає якогось аномального струму споживання. Як на мене, такий струм виглядає правдоподібним. Тепер подивимось, чи бачить комп'ютер нашу плату. Окей, так. А чи прошивається? Хорошо. Це вселяє оптимізм. Думаю, пора відключити плату і припаяти новий роз'єм дисплея. Ух, все зроблене було не дарма. Про всяк випадок перевіримо всі функції. Якщо все працює як слід, можна захистити відновлені доріжки, щоб випадково їх не відірвати. Я візьму паяльну маску з ультрафіолетовим застиганням, але на худий кінець можна хоча б замалювати лаком для нігтів.
До речі, така маска полімеризується в рази швидше, якщо трохи підігріти феном, поки світиш ультрафіолетом. Хімія. Ну і на цьому все. Хочу висловити подяку розробникам Лілки і всій спільноті. Цей проєкт стимулює розвиватися і пробувати щось нове. Сподіваюсь, мої поради і вам стануть в нагоді. Якщо я щось пропустив чи зробив неправильно, прохання до досвідчених майстрів поправити мене в коментарях. Новачкам бажаю успіхів і всім дякую за перегляд.